ринки України. Він уже в нас другий рік чудово продається. Це гібрид з такою чудовою назвою, як, хто скаже? Правильно, Любов. В технічній стиглості колір такий світло-салатовий зелений, біологічний насичено-червоного кольору. Маса плоду в середньому, я б сказав би, перші плоди 220-230 грам, а далі вже стабільно 200 грам. Перевага цього гібрида, що цей гібрид товстостінний, чудово себе показує він в заморозці, тому що ви розумієте, що якщо його брати на заморозку, він після певного періоду не втрачає свою якість. Його можна використовувати як на фаршировку, так і на всякі там лечі і так далі. Перевага цього гібрида полягає в тому, що цей гібрид можна вирощувати також і в тимчасових плівкових укриттях, ну і у відкритому ґрунті. Маленький, бачите, скільки важить? Скільки? 156, так. Тому що стінка, бачите, яка в нього. Тяжелий просто. От якщо оце все покласти, це вже буде 170. Ну і також в нашому асортименті є, так як Андрій казав, перець Мінтос, Блонді. Якщо когось цікавить, будь ласка, задавайте питання. Ну з такого качества, який у вас перець є? Такого качества? Ну, як оцей похож на цей. Там отакий. Щоб отакий був перець, трошки салатніший був. Любов. А другий який такий ще є? Наподобі цього. Конічної форми Дементіо. Ну, тільки наподобі цього, світло-зелений. Щоб він не був темний, це трошки темнуватий виходить. Щоб він трошки світло. Ні, тільки Любов. Всі гібриди, які мають насичено червоний колір, вони їхня технічна стиглість темно-зелена. Це ви можете хіба що або його технічні стиглості, або он Дементіо, якщо він ще не дозрів такий. Ну він все рівно буде такий більш жовтуватий. Колір буде зелений кістки. Такий. Ні, світліший був чуть-чуть. Світліший, ніж цей? А, ну так, подивіться. Якщо ви можете, ну, Мінтос у нас є. У нас є Мінтос, у нього технічна стиглість салатового кольору, ну біологічний він червоного кольору, ну він не такий насичено червоного, такий трохи. Це зелені. Цей рік і трошки весни в нас іще хватить насіння. Любов. А Блонді – це кубик стандартний, чотирьохкамерний, 220-230 грам. В технічній стиглості колір слонової такої кістки, а в біологічної – такий оранжево-жовтого кольору. І Блонді також можна вирощувати, що відкритий ґрунт, що закритий ґрунт. Яка врожайність? Врожайність. Давайте разом з вами порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6, 7, 8, ну в середньому хай буде там 11-12 плодів. 11-12 плодів множимо на 2 кг. А можна підняти ще чуть-чуть? 2 кг. Скільки? Ну там 155, так? Да? Ну хай в середньому, щоб легше було считати. 200 грам, 10 перчин, 2 кг. Густота 50-55 тисяч. Саша. Він, по-моєму, 55 було чистого цей рік на Любові. А ще в полі лишилося. Це продажне. Да, до дружини його, да, продажне. Ситка філів бананка. Ну і ще особливість цього гібрида, що в нього хороша транспортабельність. Навіть якщо ви його рвете, грубо говоря, в такій стиглості, да, кидаєте навіть в сітки, він вже перевірено. 2-3 неділі легко лежить в тій сітці, не втрачає товарний вигляд. І хто його бере на базар, він оце полеже і все червоніє, червоніє. По ідеї перець, як вже довго лежить, повинен якісь товарність тіряти, згнити і все проче. Це й без питань. Да. Лежить. Ми рвали його ще зеленого і оставляли до Нового року ще лежав і краснів. Продавали зимою, да? Да. Транспортабельність в нього відмінна. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.